Представники центру «Наш світ» кажуть, що почали вірити у те, що гомофобні дії з боку правоохоронців лишилися у минулому. Але нещодавний випадок змусив їх змінити думку. Мова про спецоперацію у клубі «Дніпра». Туди увірвалось кілька десятків людей у формі, всіх поклали на підлогу і тримали в неволі кілька годин. Набагато більше розкаже Віталій Маргалик. Квітень 2009. Українці відпочивають у популярному на той час київському гей-клубі «Андрогін». І раптом їх спокій порушують до півсотні працівників тоді ще міліції. Відвідувачі нічого не підозрюють, та раптом музика припиняє грати. До мікрофона замість артистів виходить працівник карного розшуку. Він повідомляє відвідувачам, що міліція проводить спецоперацію задля їхніх інтересів. По тому людей ділять на тих, хто з документами і хто без них. Всі, кого є документи, зараз проходять в російський зал. Всі ті, у кого є документи, удостовляючі вічність, залишаються в європейському зараз. Тоді правоохоронці пояснювали, що облаву провели у зв'язку з тим, що напередодні жорстоко зарізали київського гея. Мовляв, він міг познайомитися з імовірним вбивцею саме у цьому клубі. Відтак усіх відвідувачів «Андрогіну» відвезли до відділку. Там їх сфотографували та взяли відбитки пальців. Тоді ця спецоперація набула чималого розголосу у ЗМІ. Відвідувачі гей-клубу жалілися на хамське поводження з боку людей у формі. Але поліція усе заперечувала. Відтоді в країні чимало змінилося. У Києві навіть декілька маршів рівності відбулося, а міліція перетворилася на поліцію. Представники центру «Наш світ» кажуть, що почали вірити в те, що гомофобні дії з боку правоохоронців лишилися у минулому. Але останній випадок змусив їх змінити думку. Йдеться про операцію у клубі «Дніпра», яка сталася у квітні 2019-го, тобто рівно за 10 років після скандального рейду у київському закладі «Андрогін». Туди увірвалося кілька десятків людей у формі. Происходил якобы обыск, всех уложили на холодный пол, открыли окна, и люди 3 часа пролежали на ледяном полу. Вставать им не разрешали. Кроме этого, они постоянно издевались в связи с сексуальной ориентацией посетителей, оскорбляли их, отпускали шуточки. Правозахисники різко засуджують такі дії поліції. Це ми можемо вважати навіть тимчасовим позбавленням свободи, оскільки особи не могли пересуватися, вони були позбавлені можливості залишити ті приміщення, і вони перебували в умовах, які так само були наближеними до таких, що принижують гідність поводження з особами. Це, звичайно, є підстава вважати, що такі дії поліції є неправомірними і вони мають бути оскаржені, проведено має бути внутрішнє розслідування. Натомість поліцейські Дніпра кажуть, що до популярного закладу нагрянули, бо це, за їхніми словами, місце розпусти і в законі є за це стаття. За даними поліції, для відвідувачів клубу адміністратори закладу створили щось схоже на бордель. Зверталися стурбовані громадяни з приводу того, що в одному з розважальних закладів на території міста Дніпро відбуваються аморальні дії. Було здійснено обшук в даному розважальному закладі, в результаті чого було встановлено, що адміністрація та керівництво зазначеного закладу систематично створювали умови, які сприяли розбещенню та вступу громадян у безпорядні статеві зв'язки. Поліцейські говорять про аморальні шоу-програми, які спонукали людей займатися сексом, і створення для цього спеціальних умов.
було створено так звану «Dark Room», тобто місце, в якому відвідувачі могли вступити у статеві зв'язки. За участь у таких діях необхідно було сплачувати грошові кошти, які йшли адміністрації. Під час обшуків поліцейські вилучили техніку та контрацептиви. Чи допускали вони жарти на адресу відвідувачів у зв'язку з їхньою сексуальною орієнтацією, у поліції не кажуть. Експерти не виключають, що правоохоронці таки діяли в рамках закону, а він, як відомо, один для всіх. І незалежно від сексуальних вподобань. Жодних виключень не робиться, неважливо, це там гетеросексуальна порнографія, гомосексуальна порнографія, вони все одно будуть нести одну ту саму відповідальність. В принципі, під час розслідування може бути і огляд місця події, і будь-які слідчі дії, і слідчі експерименти, і обшук, і так далі. І якби тут питань немає, якщо у людей була ухвалена здійснення, в них була якась мотивована причина. Поліція діяла абсолютно правильно в цій ситуації. Справді, мова йде про те, що сексуальні меншини виборюють собі в Україні привілеї, виключне становище. І під час кожного гей-параду вони нам це демонструють. Чи зловживають своїм становищем представники ЛГБТ-спільноти, або ж дійсно поліція порушила їхні права під час обшуку, відповіді на ці питання має дати суд. Але навіть якщо буде доведено, що люди у формі ображали геїв та лесбійок, кажуть юристи, максимум, що їм світить, це штраф або зняття з посади. Тож проблему потрібно вирішувати комплексно. Це має бути, зокрема, інформаційна кампанія. Адже у суспільстві досі залишається упереджене ставлення до представників ЛГБТ. Спільноти. І роль поліції у цій ситуації вкрай важлива. Люди у формі мають не піддаватися емоціям та діяти виключно в межах закону. Якщо звернутися до поліції і запитати, чи дійсно ви прийшли до цього клубу з таким негативним ставленням до цих людей, вони скажуть, та ні, ви що, це громадяни України, ми повністю поважаємо, але у нас є справа кримінальна про утримання місця розпусти, і ми шукали наркотики там, чи якусь проституцію, чи ще щось, і нічого страшного не було. Ну, допитали людей, що ж тут зробити. А те, що за кадром залишається, що відбулося мародерство, що відбулося якісь негативні вчинки з боку поліції, що вони фактично мучили людей, застосовували для них, до них незаконну силу і таке інше, поліція скаже, ні, такого не було. На що вони розраховують? Вони розраховують, що ці люди не вийдуть у публічну площину. Те, що ЛГБТ-спільнота часто стає на захист своїх членів, якби це нормально в питанні, там, де це стосується дискримінації, якихось висловлювань, але це те саме, що там якісь асоціація там юристів захищає юристів, або там якийсь профсоюз захищає своїх робітників. Тобто це якісь групи, які представляють професійні інтереси. Це якби нормально. Але жодних привілеїв це не надає, з усією суворістю закону будуть стосовно них розслідувати цю справу.